23 лютого фахівці служби порятунку Богуславської РС спільно з представником Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Київській області провели роботу з учнями випускних класів загальноосвітніх шкіл міста Богуслава щодо вступу до вищих навчальних закладів Державної служби з надзвичайних ситуацій України. Рятувальники розповіли випускникам про головні напрямки у роботі та умови вступу до навчальних закладів Державної служби з надзвичайних ситуацій України, а також переглянули відеоролики навчальних закладів ДСНС. Розмова з учнями випускних класів пройшла у позитивній атмосфері. Випускників зацікавила ідея зв'язати своє життя з Державною службою України з надзвичайних ситуацій. В свою чергу, вогнеборці наголосили, що рятувальник – це не просто професія, а спосіб життя і відповідальність, яка покладається на плечі співробітників Державної служби з надзвичайних ситуацій, дуже велика, а сама професія є небезпечною. Але це не налякало випускників, особливо хлопців, які вважають, що ця професія саме для справжніх чоловіків. Наостанок, співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій побажали учням успіхів у здачі ЗНО та повідомили, що будуть раді бачити їх у рядах співробітників Державної служби з надзвичайних ситуацій. Якщо виявлений предмет, на вашу думку, не повинен перебувати в цьому місці і видався вам підозрілим, не залишайте його без уваги. Батьки, ви відповідаєте за життя і здоров'я ваших дітей. Поясніть дітям, що будь-який предмет, знайдений на вулиці або в під'їзді, може становити небезпеку для їхнього життя та здоров'я. Завжди контролюйте ситуацію навколо себе, особливо коли перебуваєте на об'єктах транспорту, культурно-дозвільних, спортивних і торгових центрах. У разі виявлення вами залишених без нагляду речей у громадському транспорті, опитайте людей, які перебувають поруч, встановіть, кому вони належать або хто міг їх залишити. Якщо власника не встановлено, негайно повідомте про знахідку водієві, машиністові та працівнику міліції. Не намагайтеся заглянути всередину підозрілого пакета, коробки, іншого предмета. Не підбирайте кинутих речей, якими б привабливими вони не були. У них можуть бути замасковані вибухові пристрої, у банках з-під пива, стільникових телефонах тощо. На вулиці не бийте ногами предмети, що лежать на землі. Якщо ви виявили невідомий предмет, який викликає вашу підозру, негайно повідомте про знахідку адміністрацію установи та охорону або телефонуйте за номером телефону 101-102. При виявленні невідомого підозрілого предмета у під'їзді свого будинку опитайте сусідів. Якщо власника не встановлено, негайно повідомте про знахідку у підрозділи МВС України та службу порятунку за телефонами 101-102.